На Дніпропетровщині затримали банду, яка пограбувала та вбила самотнього пенсіонера. Перед тим, як поцупити побутову техніку та гроші, жертву кілька годин катували. В поліції не виключають, члени угруповання причетні і до інших смертей. Усі подробиці в репортажі Артура Терещенка. У пані Світлани й досі тремтять руки, адже спотворене тіло самотнього сусіда виявила саме вона. Жінка згадує, спочатку звернула увагу, що вхідні двері будинку пенсіонера тривалий час відкриті. Коли ж господар не відгукнувся, вирішила зайти всередину. Я так пройшла в кімнату, дивлюся, все розкидано, і він лежить на полу, замотаний в одіяло. Я так злякалася, стала так одіяло, та, знаєш, стягнула, думаю, може він випив та... Замотався і впав. Та вже за мить жінка зрозуміла, 69-річну людину вбили. Руки так зв'язані були, і ноги. Після огляду місця злочину у слідчих не залишалося жодних сумнівів. Пенсіонера закатували заради грошей. З будинку також зникла побутова техніка. Сусіди кажуть, колишній шахтар дійсно був заможним, але пенсію витрачав на горілку. В пределах 8 тисяч у нього пенсія. На недельку уходив в этот самый. З ким, правда, без поняття. Версія про те, що вбивць слід шукати серед співпляшників, не підтвердилася. А от відбитки пальців, знайдені в будинку пенсіонера, красномовно свідчили. Серед душогубів є колишні тюряжники. Спецоперація по затриманню небезпечної трійці відбувалася одразу в кількох регіонах України. Двох підозрюваних у жорстокому вбивстві правоохоронців полювали на території Дніпропетровщини. А от для затримання третього учасника банди оперативники виїхали до столиці. Одна з фігуранток гучного злочину – жінка. Саме вона під виглядом соцпрацівника змусила майбутню жертву відкрити двері. На допитах підозрювані синхронно переконують, мовляв, наміру вбивати не мали. А серце дідуся зупинилося випадково. Били його, зв'язали, здоров'я не витримало, вмер. Це не встановило, як вони винесли майно. На другий день пішли його збувати. Нині членів угруповання активно перевіряють на причетність до скоєння інших убивств. Полісмени не виключають, що в грудні 2017-го саме ця трійця за дуже схожим сценарієм спровадила на той світ ще одного пенсіонера. Так це чи ні, стане відомо під час досудового розслідування. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.